Доброго дня, 17 година, Новоподілля, випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 21 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Про підозру повідомили заступнику начальника управління, начальнику відділу головного управління Державної фіскальної служби Хмельницької області, якого 19 лютого затримали за підозрою в одержанні неправомірної вигоди. Про це Суспільному розповідає прес-секретарка прокуратури Хмельниччини Оксана Грея. За її словами, посадовця підозрюють у вчиненні кримінальних правопорушень за частиною 3 статті 386 «Одержання неправомірної вигоди службовою особою, поєднане з її вимаганням», та частиною 3 статті 369.2 «Зловживання впливом» Кримінального кодексу України. Наразі прокуратура області готує клопотання до суду щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу, каже Оксана Грея. Нагадаю, 19 лютого у Хмельницькому на привокзальній площі представники територіального управління Державного бюро розслідувань з іншими силовими структурами затримали заступника начальника одного з управлінь Головного управління Державної фіскальної служби Хмельницької області за підозрою в одержанні неправомірної вигоди. За попередньою інформацією, посадовець вимагав і отримав 20 тисяч доларів США в підприємця за закриття кримінального провадження та непритягнення його до відповідальності за ухилення від сплати податків. На Хмельниччині призначили нових голів райдержадміністрації. Відповідні розпорядження від 20 лютого підписав президент України Володимир Зеленський. Нових голів отримала Чемеровецька РДА, це Юлія Андрущенко, Володимир Лужняк, Віньковецька РДА, Юрій Марущин, Волочиська РДА, Жанна Кордас, Городоцька РДА, Олександр Щербань, Дражнянська РДА, Ярослав Купчик, Дунаєвецька РДА, Іван Федорчук, Ізяславська РДА, Анатолій Бернашевський, Кам'янець-Подільська РДА, Василь Кравчук, Красилівська РДА, Раїса Кабанова, Летичівська РДА, Анатолій Мороз, Полонська РДА, Олександр Мельник, Славутська райдержадміністрація, Альона Пасічник, Старокостянтинівська райдержадміністрація, Надія Вікарська, Старосинявська РДА, Олена Ковцун, Теофіпольська РДА, Василь Гуменюк, Ярмолинецька РДА. Аналіз декларації нових очільників ви можете переглянути на нашому сайті. 1,5 мільйона гривень з державного бюджету недоотримали місто Хмельницький на капітальний ремонт дитячого майданчика в парку імені Тараса Шевченка. Про це Суспільному розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, минулого року Хмельницький увійшов у перелік міст для фінансування дитячих інклюзивних майданчиків з державного бюджету. Чому так сталося і де братимуть кошти на завершення ремонтних робіт, дізнавалася Леся Боровець. Проєкт на капітальний ремонт дитячого майданчика у парку імені Шевченка виготовили минулого року. Його вартість – 3,5 мільйона гривень, і аналогів в Україні поки що немає, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Загалом з державного бюджету на це було передбачено 1,5 мільйона гривень. 2 мільйона гривень було виділено з міського бюджету, і у нас закипіла робота. По суті, до кінця листопада те, що ви бачите, все було зроблено. У грудні минулого року уряд скасував постанову, яка передбачала виділення нашому місту 1,5 мільйона гривень на інклюзивний дитячий майданчик та прийняв іншу, в яку Хмельницький не увійшов, каже Василь Новачок. Роботи були призупинені. Велика частина з тих робіт, які зараз виконані, а саме оці бетонні конструкції, хобітони, вони виконані безоплатно, ми не змогли розрахуватися з підрядником. Потім вони мають покриватися штучним покриттям синтетичним і можна буде вважати, що роботи по капітальному ремонту першої черги дитячого майданчика будуть завершені. Хмельничанка Тетяна Руда щодня гуляє з дитиною в центрі міста. Для дітей, каже, дуже мало пристосованих місць для ігор. Якщо чесно, у нас в Хмельницькому не так багато є місць, куди можна сходити з дітьми, щоб вони погралися і взагалі провели весело час. Я думаю, що якщо буде таке більше місць, то це найкраще для міста. Держава не виявляє бажання фінансувати цей об'єкт надалі, додає Василь Новачок. Каже, проситимуть кошти з місцевого бюджету. Ми будемо просити депутатів міської ради для того, щоб проголосували в міському бюджеті при внесенні змін у квітні додатково 1,5 мільйона гривень на завершення робіт по цій частині майданчика. Цих 1,5 мільйона гривень ми могли б передбачити на продовження ремонту майданчика цього і надалі. Там, по суті, в планах було тільки замінити покриття.
покриття. Встановивши там штучне покриття, можна було б вважати, що маємо повністю завершений об'єкт. Можливість дофінансувати капітальний ремонт дитячого майданчика розглядатимуть за підсумками першого кварталу, каже начальник фінансового управління Хмельницької міської ради Сергій Ямчук. Додає, Кабінет міністрів зменшив фінансування низки проєктів на загальну суму 11 мільйонів гривень. Враховуючи важливість і пріоритетність даного об'єкта, то ми думаємо, що ми будемо все робити для того, щоб винайти кошти і завершити даний об'єкт. Все залежить від того, наскільки ми зможемо перевиконати дохідну частину за перший квартал, наскільки ми закриємо в першу чергу захищені статті, тому будемо вже орієнтуватися більш точніше, можна буде сказати, вже в перших числах квітня. Нагадаю, ще один інклюзивний дитячий майданчик встановили минулого року у парку імені Чекмана. Його вартість – 1,5 мільйона гривень. Там штучне наливне покриття на бетонній основі, три монтовані батути, дитячі атракціони, в тому числі для дітей з обмеженими фізичними можливостями – балансир, карусель, гойдалка тощо. Планується будівництво ще двох черг майданчика при належному фінансуванні. Леся Боровець, Іван Мовчан, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Споживачам природного газу, які користуються субсидіями, за доставку газу до їхніх помешкань держава відшкодовуватиме частину плати. Про це Суспільному розповів комерційний директор «Хмельницьгазу» Олександр Надольний. Проведено автоматичний перерахунок пільг субсидій, тому нашим споживачам не потрібно хвилюватись. Всі пільги субсидії будуть нараховані управлінням соціального захисту за розподіл природного газу. І відповідно до тих форм прийнятих надання цих пільг субсидій абонентам, вони будуть отримані. За словами Олександра Дандольного, плату за доставку газу відокремили, щоб споживачі в майбутньому могли обирати постачальника природного палива, який запропонує кращі умови. Щоб нормально функціонував конкурентний ринок газу, для того, щоб споживач міг сам собі обирати, в кого його купляти, на яких вигідних для себе умовах. Тобто, це питання стосується і купівлі газу для населення. Тобто, якщо зараз у нас в області продажем газу займається Хмельницьксбут, який купує газ з ресурсу НАК «Нафтогаз України», то з часом для того, щоб нормально, конкурентно функціонував ринок природного газу, я думаю, що буде багато підприємств газопостачальних, які захочуть так само працювати з населенням і будуть пропонувати вам більш, можливо, вигідні умови. Тобто це вже право буде споживача обирати, в кого купувати газ. 26 спеціалізованих медичних закладів Хмельниччини подали заявки на укладання угод з Національною службою здоров'я України. Про це йшлося на зустрічі з представниками служби здоров'я, яка відбулася вчора в Хмельницькому. Медична система з 1 квітня почне працювати за новими правилами – програмою медичних гарантій, згідно з якою заклади вторинної медичної допомоги в поточному році фінансуватимуться згідно підписаних договорів, говорить директорка Західного міжрегіонального департаменту Мар'яна Возниця. За її словами, щоб пацієнт міг повністю скористатися медичною гарантією і медичні послуги з 1 квітня, йому потрібно мати декларацію, підписану сімейним лікарем. Ми говоримо, починаємо говорити безпосередньо про медичну послугу, яка надається в тому чи іншому закладі, і, власне, на цю медичну послугу заклад і контрактується з Національною службою. Відповідно, Національна служба розпоряджається коштами державного бюджету на медицину через програму медичних гарантій. Програма медичних гарантій – це 27 пакетів медичних послуг, один пакет – це екстрена медична допомога, відповідності решта 26 пакетів – це є те, на що можуть податися всі інші заклади, тому що екстрена медична допомога буде контрактуватися лише з однією юридичною особою в області, тобто решта закладів можуть податися на тих 26 пакетів. За словами Мар'яни Возниці, Хмельниччина має високий відсоток підписання декларацій – понад 80. Це хороший показник на рівні України. Що стосується медичних закладів, то вони ще будуть доконтрактовуватися. Подача заявок для контрактування буде тривати ще до 28 лютого. Наш випуск завершено. Більше новин дивіться в нашому підсумковому випуску о 19 годині. До зустрічі!